Сьогодні у виконкомі міської ради зібрались люди, які зробили великий особистий внесок у розбудову Кривого Рогу і удостоєні звання почесних громадян міста. Цього року з поважних причин не змогли потрапити на цю зустріч Юрій Бабич, Юрій Любаненко, Леонід Кучма, Олександр Васякін, Вадим Гуров, Валерій Колосов. Міський голова, почесний громадянин Кривого Рогу Юрій Вілкул передав від них привітання колегам. Міський голова розповів учасникам зустрічі про досягнення промисловості і економіки міста. Радует то, что, несмотря на военные действия, на все тяжелые положения в экономике, в стране, город Кривой Рог стабильно работал. Нам удалось вместе с промышленными предприятиями, вместе с нашими предпринимателями, которые довольно-таки успешно работали по многим вопросам, выполнить все те обязательства по 2014 году, которые мы взяли на себя. И город Кривой Рог произвел продукцию в прошлом году на 93,4 миллиарда гривен. Я хочу вам сказать, что это не один город в Украине, сколько они произвел. И мы все-таки, нам удалось на 16% повысить производство. Попри кризові явища в економіці держави, у Кривому Розі навіть сфера будівництва у першому кварталі покращила показники. Серед лідерів галузі – підприємство «Криворіж Індустрбуд», яке вже багато років очолює заслужений будівельник України, почесний громадянин міста Микола Земляний. Мені приємно сьогодні, в канун 240-ліття нашого міста, вспоминати і бачити те, що зроблено в нашому місті нашим колективом. Спасибо за доверие нашему коллективу. Сделано очень много за этот период времени. Нашему тресту 56 лет исполнилось в прошлом году. И много сделано. Много сделано по промышленных объектах Кривростали. Это домина печь номер 9 участвовали. Прокат станы номер 3, 4, 5. Кислородные блоки. Построено нашим трестом 10 комплексов коксовых батарей. И много сделано по объектам жилья и соцкульбыта. Юрій Вілкул назвав пріоритетними для влади міста вирішення соціальних питань. Розповів про підтримку міським бюджетом освітянської та медичної галузей ветеранів. Вагомий особистий внесок у вирішення проблем правового та соціального захисту ветеранів зробив голова міської ветеранської організації Микола Дабіжа. Звання почесного громадянина Кривого Рогу йому присвоєно днями з нагоди 240-ї річниці з дня заснування міста. Це високе звання і, як я розумію, це дуже велика відповідальність. Це оцінка роботи Ради ветеранів по захисту законних прав ветеранів, патріотичне виховання нашої молоді на кращих бойових і трудових традиціях старших поколінь. І я розумію, що треба працювати ще краще. Почесні громадяни Кривого Рогу – це люди різних професій, різного віку, але всіх їх об'єднує любов до рідного міста, а ще вирішальна роль Кривого Рогу в їхньому житті. Я прославляю свой город не только здесь, а и за рубежом, и на дальних-дальних зарубежных станицах. Вы все прекрасно знаете, в Антарктике есть указатель Кривого Рога. И я, если приезжаю в Антарктиду, я приезжаю как Кривой Рог. Вот чем живет Кривой Рог, вот все есть там на станции. Захожу на станцию Вернадской в Антарктике, написано «Город Кривой Рог, указатель». Захожу в часовню, икона Святого Николая, сделанная, написанная в Кривом Роге, доставлена тоже, единственная там. Захожу в музей Кривого Рога, сталеплавильщик есть, герб есть Кривого Рога, картины, которые детки нарисовали в школах, лицеях, стихотворения. И вы знаете, я себя чувствую, даже колоски есть нашего поля, чувствую себя как в Кривом Роге. Могу пожелать всем почетным гражданинам здоровья прежде всего. Время тяжелое и испытание нам тяжелые даны. Я хочу, чтобы, несмотря ни на что, в наших душах был мир, гармония и любовь. Для людей, що живуть в Кривому Розі в ці дні, багато приводів для радості. Заслужений юрист України Василь Кравець ділиться. Для нього день сьогодні особливий. Я сьогодні дуже щаслив, тому що моя внучка закінчила 11 класу, вона випускниця 8-ї школи. Я сьогодні був на зустрічі з молодежю, з дітьми цими. И я вам скажу, у меня сегодня такое чувство переполняет. И я понял, что наш город очень богатый молодежью,
очень богатой, талантливой молодежи. И в нашего города есть, как и в нашей стране, есть большое будущее. И сегодняшние те негаразды, которые есть, все они в скором времени закончатся, и все, наша страна будет в порядке, и все мы будем идти к той цели, которая нам, нас есть впереди. Кривий Ріг відомий як місто православних храмів, і цим завдячує керуючому Криворізькою єпархією архієпископу Єфрему. Храним оптимізм на будущее, несмотря на такі тривожні времена. Ми надіємося, що Господь не оставить нас. Люди моляться, трудяться. Єдине, що нам потрібно сьогодні зберегти єдинство, таке, як є, підтримку. И трудиться для славы нашего города, для славы Божьей и поддерживать друг друга. На зустрічі з почесними громадянами міський голова висловив впевненість. Працьовиті і талановиті криворізці разом впораються з труднощами сьогодення і передадуть молодшим поколінням комфортне і квітуче місто.